Hello, everyone. I know that you like to talk about your plans, right? You like to tell your friend about your plans, about your promises, about your thoughts, ideas, and what you are going to do in the future. So today, the future simple tense will help us to talk about your future actions, your future plans, in the future. Сьогодні ми говоримо з вами про те, що ж допоможе нам сказати про наші наміри, про наші обіцянки, про наші плани в майбутньому. І саме the future simple tense допоможе нам в цьому сказати про наші наміри, плани, обіцянки в майбутньому. So today we have the revision, future tense revision. The future simple tense revision. Сьогодні ми з вами повторюємо вживання майбутнього простого часу. Іншими словами, the future simple tense часто називають will future. І не просто так, тому що саме слово will допомагає будувати майбутній простий час. So let's go forward. Ідемо далі. Future simple tense найпростішими словами вказує на дію, яка відбудеться в майбутньому. По побудові це один з найлегших часів. Чому? Тому що він включає в себе лише слово will, яке потрібно підставити. Якщо є слово will, то це значить ми передаємо дію в майбутньому часі. So what we have here? We have an affirmative form, a negative form, interrogative form, and also we have interrogative negative form. I'm moving the camera right now to see that word. Okay, і так, ми звикли з вами до слів affirmative, це стверджувальний, negative заперечний, interrogative питальний, and interrogative negative питально заперечна форма або питально-заперечне речення. І так, ми бачимо, що стверджувальне речення будується таким чином. I will come, you will come, he will come, she will come, it will come, we will come, you will come, they will come. Що спільного ми побачили? Що у всіх цих реченнях є слово will, це допоміжне дієслово, яке допомагає будувати майбутній простий час. І також слово come – це перша форма дієслова, інфінітив без частки to. Bare infinitive, як правильно це називати. A bare infinitive, тобто інфінітив без частки to. Negative form, як будуємо заперечне речення. Ви побачили, що ми підставляємо заперечну частку not. A negative particle not is used in a negative sentence. I will not come. You will not come, he will not come, but. Ви бачите, що тут у мене щось таке додаткове записано, так? Will not is won't. Ми можемо з вами will not скоротити до слова won't, для того, щоб не говорити весь час will not. Ми можемо казати won't. So let's speak like this. It won't come. We won't come, you will not come, you won't come, they will not come, they won't come. Okay. The interrogative form, питальна форма, interrogative form. So you see that we place the word will at the beginning of the sentence, right? Before the subject. Перед підметом ми ставимо will. Will I come in? Чи я прийду? Will you come in? Чи ти прийдеш? Will he come in? Чи він прийде? І так далі. Will ставлю перед підметом. Will попереду всіх слів перед підметом ставиться. And also the interrogative negative sentence. Питально-заперечне речення. Ви бачите, що скрізь починається з won't. Питально-заперечне, питальне ми підставляємо will, виносимо will на перше місце, а заперечне потрібно заперечити і підставити частку not.
Тому ви бачите таку конструкцію, як won't. Тобто це will not, а в питально-заперечному won't. Won't I come in? Хіба я не прийду? Won't you come in? Хіба ти не прийдеш? Won't he come in? Хіба він не прийде? Тобто в питально-заперечних реченнях ми для перекладу додаємо слово хіба. Хіба він не прийде? Хіба ми не прийдемо? Хіба ви не прийдете? Won't we come in? Won't you come in? Won't they come in? Okay, so will not is won't. Не плутаємо слово won't зі словом want – хотіти, і зі словом went – ходив. Дуже легко поплутати ці слова. Confusing English. Англійська, яка трішечки заважає, да, розуміти, запам'ятовувати слова, бо вони дійсно схожі. Won't, won't, when't. Pay attention. Okay. So also we have the contractions, і у нас є скорочення. Я знаю, що в текстах ви бачили дуже-дуже часто ось такі скорочення. Apostrophe and double L. What does that mean? Що означає таке скорочення? Це говорить про те, що за апострофом і двома літерами L сховалося слово will. I will – скорочення I'll. He will – скорочення he'll. We will – скорочення will. Okay. Now the question is, і таке питання, якщо я подивлюсь на речення I will come, як же мені його перекласти? Я буду приходити, я прийду, чи як саме? Where is the correct answer for this? Let's look here. Will – це лише вказівка на майбутній час, це допоміжне дієслово, але це слово не перекладається. Перекладається саме дієслово майбутнім часом. Наприклад, I will go – я що зроблю – прийду. She will be my friend – вона буде моїм другом. Зверніть увагу, will be – це слово буде. I will be – я буду. She will be – вона буде. He'll be – він буде. Тобто, якщо є дієслово be, тільки в цьому разі це перекладається як буду щось робити. I will be a student next year. Я буду студентом наступного року. Якщо у нас є інші дієслова go, come, I will go, я прийду, я піду. Okay? So, you should remember that will doesn't have the translation. Will, по суті, не перекладається. Воно лише вказує на те, що основне дієслово повинно перекладатися майбутнім часом. Але ви знаєте, що will – це вказівка на майбутній час. Допоміжне дієслово, яке допомагає будувати майбутній час і також заперечну форму майбутнього часу, питальну форму, як і інші допоміжні дієслова в інших часових формах. Окей, let's look here. Let's make our knowledge about the future simple tense wider. Let's widen, let's expand our knowledge, okay? About the future simple tense. Трішечки розширюємо наші знання про те, яку дію передає майбутній простий час. Ми з вами сказали найпростішим таким визначенням, найпростішим, що це дія, яка відбувається в майбутньому. Але це не все так просто, тому що не такий вже простий майбутній час, як це здається. So the future simple tense is used. Простий майбутній час використовується. To talk about things we are not sure about, or we haven't decided yet. Використовуємо, щоб сказати про речі, в яких ми не впевнені, або ми не вирішили іще, чи будемо ми це робити, чи не будемо ми це робити. Не впевнені, або ще не вирішили. Бачите, які є нюанси у вживанні the future simple tense. For example, I probably buy a new phone. Я, вирогідно, куплю новий телефон. Тобто, звертаємо увагу на слово probably, яке може вживатися в майбутньому простому часі. Я, вирогідно, куплю новий телефон. I'm not sure yet. Я ще не впевнений. Можливо, куплю, можливо, не куплю.
Так, тобто ось така невпевненість дії, можливо так, можливо ні, передається через future simple tense. The word probably, вирогідно. Let's go forward, what we have next. To express hopes, promises, comments, майбутній простий час вживається, щоб виразити сподівання, hopes, promises, обіцянки, comments, коментарі. І з такими словами, як hope, believe, I'm sure, I know, I think, probably, вирогідно. Тобто, якщо ви хочете сказати «я сподіваюсь», «I hope», «я вірю», «I believe», «я впевнений», «I'm sure», «я знаю», «I know», «я думаю», «I think», «probably», вирогідно, то це потрібно використовувати в цьому реченні the future simple tense. For example, наприклад, for example, «I think it will be sunny tomorrow», «я думаю, буде сонячно завтра». Prediction, передбачення. Ми робимо з вами передбачення через фразу I think, я думаю. Я передбачаю, так? I believe, I think it will be sunny tomorrow. Prediction, передбачення. Тобто, якщо я не впевнений або ще не вирішив щодо моїх дій в майбутньому, або я сподіваюся, вірю, впевнений, знаю, думаю, щось вирогідно, да, станеться або не станеться, то потрібно використовувати will future. Це ми з вами розширили наші знання про використання цього часу в англійській мові. Will future – простий майбутній час. Okay, and now let's look here. So, in our next slide we see signal words, meet signal words. Зустрічаємо сигнальні слова, які вживаються в простому майбутньому часі. Слова-вказівнички, сигнальні слова, які дуже-дуже важливі для того, щоб визначити, що саме це речення потрібно використовувати в майбутньому простому часі. What words are they? Що ж це за слова? Tonight, сьогодні увечері. Tonight, the day after tomorrow. Післязавтра, день післязавтра, післязавтра, так? Soon, скоро, in 2095, у 2095 році. Бачите, з роками, зі словом soon, післязавтра, сьогодні ввечері, and also look here, і дивимося сюди. Tomorrow, завтра, next week, наступного тижня, next month, наступного місяця, next year, наступного року, in 5 minutes, через 5 хвилин. Звертаємо увагу, що слово in перекладається як через, не як в, а саме як через 5 хвилин. In 2 hours, через 2 години. In 1 week, через 1 тиждень. In a month, через місяць. In 3 years, через 3 роки. Ось це такі слова, які потрібно запам'ятати і пам'ятати, що з ними використовується the future simple tense. For example, наприклад, I hope she will go to the cinema with us. Пам'ятаємо, в попередньому слайді ми говорили про слова hope, probably, think, promise. І ми дивимося на зразочки з цими словами. Я сподіваюся, she will go, вона піде до кінотеатра з нами. Ми бачимо hope, сподівання людини, так? Коли стоїть hope, потрібно ставити future simple. Future simple представляється через слово will і bare infinitive, інфінітив без частки to. Або перша форма дієслова, як ми звикли з вами називати на уроках. She will go, okay? I hope. She will probably phone later. Вона, вирогідно, зателефонує пізніше. Probably, бачите, може стояти між допоміжним дієсловом will і повнозначним дієсловом phone. Вирогідно – це припущення, ми не впевнені, ми не знаємо, так? Predictions, якісь передбачення, вирогідно прийде, вирогідно не прийде. 50-50, 50 на 50. I think you will pass the test. Я думаю, ти здаш тест. Prediction – передбачення. Слово think – значить, потрібно вживати future simple. Will –
past will – допомічне дієслово, і past – bear infinitive. Pass – це здавати екзамен, здавати успішно. Will pass the test. I promise we will go to the seaside next year. Я обіцяю, ми поїдемо до морського узбережжя наступного року. Бачимо тут слово promise. Зі словом hope, probably, think, promise вживається will future, майбутній простий час. Okay? So also we have tomorrow and in 5 minutes. So some examples with these words. She will do that tomorrow. Вона зробить це завтра. Tomorrow, дивіться, ставимо в кінці речення, так? І представляємо майбутній час will do. Will і bare infinitive. They will come in 5 minutes. Вони прийдуть через 5 хвилин. In 5 minutes – це signal word. Tomorrow – signal word. А слова hope, probably, think, promise – вони просто говорять нам про вживання, про використання. В цьому реченні саме future simple. Тобто вони допомагають нам з'ясувати дію, да? Тобто що мається на увазі, тобто що передається, от так краще сказати, що саме передається, сподівання, обіцянки, якісь вірування людини, її погляди, переконання, I think, I know, I hope, whatever. So they will come in 5 minutes, in 5 minutes, signal word, signal phrase, right? Okay, and will plus come. Will, the auxiliary verb, допоміжне дієслово, and come, the bare infinitive, okay? Вони прийдуть через 5 хвилин. І так, для того, щоб передати майбутній простий час, ми використовуємо слово will як допоміжне дієслово. Воно не перекладається, а перекладається наступне дієслово, яке йде за ним, і наступне дієслово перекладається майбутнім часом. В англійській мові will і bare infinitive підставляємо. Окей, so let's have some practice. Трішечки попрактикуємося. Що ми маємо тут у вправі зробити? Future, will exercises, affirmative forms, right. Future, майбутній, will. Вправи пов'язані з використанням слова will. Значить, це у нас will future, or the future simple tense. Affirmative forms, стверджувальні форми. Письмо, так, написання. Тобто ми трішечки з вами повинні пописати, але писати ми не будемо, ми будемо дивитися на готові речення. So open the brackets, розкриваємо дужку і повинні представити це речення в майбутньому простому часі. I call you later. Я телефонувати тобі пізніше. Да? Я телефоную тобі пізніше. Краще так. А нам потрібно я зателефоную тобі пізніше. So what should we do? We should use will. Дивіться, ми підставляємо слово will. І таким чином речення стає, передає майбутню дію. I will call you later. Я зателефоную тобі пізніше. Що зробити в наступному реченні? You travel by train. Ти подорожуєш чим by train? Потягом. Як сказати? Ти подорожуватимеш потягом. Що для цього треба зробити? What should you do? To tell this action in the future. Okay, so we should use will, right? We should use will. You will travel by train. Перед присудком, перед дієсловом ми підставляємо will. Перед тим дієсловом, яке стоїть в дужках. Ось перед ним має стояти will. He comes soon. Він приходить скоро. Так, а нам треба він прийде скоро. So, where is the place for will? Де місце для слова will? Who remembers? Хто пам'ятає? Yes, it should be in front of come. He'll come soon. But what I did here? Що я тут зробила? Да, я зробила contraction, скорочення. Will я скоротила до apostrophe double L. He'll come soon. Він прийде скоро. So, the other sentence, Rose play with us. Rose will play with us. Ставимо will перед основним дієсловом. So, the guy who has pizza in his hands, right? So, we have a pizza. Ми маємо піцу. А треба сказати, ми матимемо піцу. So, what should we do? We should add. Що нам додавати до речення?
You are absolutely right. We should add will. But where should we place that word? Де його поставити це слово? Перед словом have. Will have a pizza. Okay. And the last sentence. Останнє речення. You built a new house. Ви будуєте новий будинок. А нам треба ви побудуєте новий будинок. So what should we do? Що робити? Okay, we should use will. So where exactly? After you, right? So you'll build a new house. So bravo, dear students, if you answered correctly. Це супер, якщо правильно відповідали разом зі мною. Окей, okay, and the last task, і остання вправа, яку ми з вами спробуємо зробити. Але тут нам до допомоги буде табличка, яку ви бачили на попередньому слайді. Future simple will, positive negative question. Майбутній простий час зі словом will, стверджувальне, заперечне і питальне речення. And we have the example. І ми маємо зразочок we play, і зі словом we play ми повинні скласти речення. We will play football. Ми гратимемо в футбол. Negative, the negative sentence. We won't play tennis. Так? Тобто у нас є слово теніс, і ми скажемо, що ми ж не гратимемо в теніс. Ми гратимемо в футбол. Ми не гратимемо в теніс. Так? Для заперечення, нагадую, у нас слово we, подивилися на табличку, will not ми можемо підставити, або для will not ми можемо скоротити, won't зробити, так? Окей, okay, we won't play tennis, ми не гратимемо в теніс. Will we play basketball? Чи гратимемо ми у баскетбол? Тут нам пропонують скласти питальне речення, знову зі словом we ми бачимо, повинні will підставити, потім we, а потім наше дієслово, яке стоїть ось тут після похилої лінії. Окей, okay? So we have they paint, вони малюють. І ми повинні сказати, вони розмальовуватимуть це в блакитний колір. Ми маємо they. Подивилися на зразочок they, так, they, після they має стояти will в майбутньому часі. І замість come ми підставляємо слово paint, наше дієслово. And what we have? Ми маємо they will paint it blue. Okay? So the negative sentence, заперечне речення. Вони не розмальовують, вони не будуть розмальовувати це червоним кольором. Ви бачите, що я теж заплутався в мене язик, і тоді легше, звичайно, перекласти через слово буду. Бачите, ось вам такий приклад, да, що will, по суті, не перекладається, але ми ніяк не можемо уникнути такого перекладу, так, особливо, коли не розмальовуватимемо червоний колір. Окей, okay. So what we have? A negative sentence. They will not, так, they will not, і, звичайно, своє дієслово розмальовуватимуть, підставляємо, paint, they will not paint it red. Will not, нагадую, скорочуємо до слова won't. Не плутаємо з won't хотіти і went ходив їздив, окей? Okay? So the question, питання, що вони розмальовуватимуть? У нас, дивіться, хитре питання, тому що воно починається з питального слова what. Дивіться, після слова what ми повинні підставити так слова, як показано на табличці, тобто в тому ж самому порядку. What, потім will, потім they, бо у нас підмет they, вони, і потім наше дієслово. Яке у нас дієслово? Це paint. What will they paint? Що будуть вони розмальовувати? Що вони розмальовуватимуть? What will they paint? Okay? And the last sentence. I go. Я їхати. Я поїду до Парижу. To Paris. Paris, London, Madrid. Paris. Okay, so let's look at our example. Let's have a look, right? So I will come and we should write, I will go to Paris. Замість come ми підставляємо своє дієслово go, I will go to Paris.
So the negative sentence, заперечне речення. Я не поїду до Лондона. Як я заперечую? I will not. І слово їхати сюди підставляємо. Go. Але ми пам'ятаємо, що will not, the contraction is won't. I won't go to London. Okay? And the question. Чи я поїду до Мадрида? Чи поїду до Мадриду? Так. So the question. Will I... Замість ка ми підставляємо go. Will I go to Madrid? Okay, will I go to Madrid? Will you go to Madrid? Дивіться, чому я написала два варіанти. Тому що людина сама у себе зазвичай не питає, чи я поїду до Мадриду. Так, це зрідка відбувається. Зазвичай питають, will you go to Madrid? Саме якщо у вас я, I, і ви задаєте питання до людини, так, то I змінюється на you. Чи ти поїдеш, ми у людини питаємо. У себе не питаємо, питаємо, звертаємося до людини. Чи ти поїдеш? Will you go to Madrid? Okay, guys, I think that this information was useful for you. And you will tell about your future plans without no problems after such revision. Yeah? Okay, thank you so much for your attention. See you in my next videos. Bye-bye.